Всім привіт, друзі! Це рубрика «Весела здибанка». І знаєте, от дочекалися, цікаві завдання продовжуються. І сьогодні я сам для себе буду задавати цікаве завдання. От, до прикладу, друзі, я собі так подумав, скоро розпочнеться весільний сезон. Так? І уявляємо таку ситуацію. У мене згодом одружується сестра, виходить заміж, хоча в мене вона вже вийшла, але хай буде там друг, колега, сестра, брат і так далі. І мені потрібно, щоб наші тернополяни або ж гості міста привітали їх із їхнім весіллям. Давайте подивимося, як будуть реагувати в нашому місті на таке. Починаємо! Добрий день, дуже гарно виглядаєте. Дивіться, у мене брат одружується наступного тижня. Хочу, щоб от наші гості або ж тернополяни кілька слів отак щось від себе сказали. Бо їм дуже... Іван. Куди? Куди хочете? Іванку, кохання. Кохання, розуміння. І ще раз кохання. Так. Будьте щасливі, дякую, мамі, до здоров'я. У мене колега одружується наступного тижня. То є дуже така вагома дата. Для нього привітання записую. От, але тако від людей трошки. Щось можете сказати тій молодій парі? Ми ж будуть разом жити скоро. Колега називається Сергій. Сергій. Наречена? Наречена Іванка. Ну, що я в цей день молодиму побажати Сергію і Івані? Це перш за все міцного здоров'я, щастя, радості, любові, благополуччя, сімейного затишку. Ну і нехай ранки їхні будуть веселі, дні сонячні і щасливі. І нехай те, що зветься щастя, буде незмінним спутником у їхньому сімейному житті. Нехай дороги їхнього життя стеляться червоними трояндами. І нехай вони не забувають, що червона троянда – це є символ кохання. Ну і всього найкращого їм. Дякуємо. А ви ведете весільні церемонії, певно, чи ні? Ні. Не ведете? Так гарно. А не десь ведете. Мали, певно, може, діти одружувалися, ні, недавно? Так, одружувалися. Гарні не слова. Недавно, вже раніше. Гарно. Вже дякую, дякую дуже вам. Гарного дня, до побачення. Добрий день, в мене сестра заміж виходить наступного тижня. Готую привітання для неї. Що зможете сказати молодим людям? Звати її Христинка, а звати її нареченого Степан. Степан та Христинка? Так. Нехай живуть в злагоді. І нехай у них буде всього, що вони захотять. Може, ми навіть і не знаємо того. А вони собі нехай це все у них збудеться. І щоб вони 100 років прожили. Дякую. Прошу. Дивіться, а скільки дітей ми їм бажаємо? Ой, купу. Ну, скільки буде, стільки треба рожати. А потім готові бавити дітей, якщо би в разі такого, от я до вас прийду і скажу, о, то та сама пара, мають купа дітей. Ні, треба підвищувати населення України. Треба міняти демографічну ситуацію України. Дуже дякую, все гарного дня вам. Дякую. Добрий день, дуже перепрошую. Дивіться, у мене колега виходить, точніше одружується, наступного тижня. Готуємо побажання тако від людей. Звати його Андрій. А одружується на... Боже, як її звати? Таке ім'я в неї... Едуарда. А вона що? Рідкісне. Едуарді і Андрію. Побільше дітей. Едуарда. Едуарда, да. Побільше дітей і здоров'я. Все. Кохання. Кохання. Великого, міцного, так. Здоровечка. Діточок, дівчинку, хлопчика. Побільше. Побільше, так. У нас їх не вистачає. Всього най-найкраще. Дякую вам дуже. Гарного дня, до побачення. Що можете побажати? Звати і Іванка одружується, точніше виходить заміж за Сергія. Колишня, ну буває, ну так і є. Що можна їм побажати? Що їм побажати? Я довго думав. Довгих років життя. Довгих років життя. Що ж можна? Дуже були щасливі. Ну це від них залежить, звичайно. Кохання, що було? Ну мабуть, вони інакше б разом не були. Щоб дітей мали. Побільше, так, в Україні треба побільше дітей. Субсидія. Та ні, треба побажати, щоб вони могли самі справитися без субсидій. Своїми матеріальними проблемами, так. Добре, дуже вам дякую, гарного дня. Добрий день, в мене моя коліжанка заміж виходить наступного. Do you speak English? Yes. Good luck. Thank you. Goodbye. Скажи, як? Як? Ну, що найголовніше побажати? Головне, то є, як сказали, то здоров'я, то є радість, то є взаєморозуміння, то є кохання, то є щастя.
то є благополуччя, то є багато дітей, то є всього найкращого. Друзі, ось такий випуск, хоч і короткий, але дуже класний, мені дуже сподобався. Знаєте, хочу сказати, коли вже йде мова до того, щоб вітати так молодих, ну то звісно, наші люди не відмовляють і бажають лише цього найкращого. Я ж бажаю вам крутого ранку, вдалого дня. Була Весела Здибанка, цікава рубрика. Побачимось, па-па!